Днями у Сваляві відбулись урочистості, присвячені відзначенню Міжнародного дня волонтера. З цього приводу відзнаками та грамотами нагородили всіх, хто не словом, а ділом займається благодійністю та допомагає людям. Я хочу висловити своє особисто щиру подяку як людини, як керівника адміністрації за ту роботу, допомогу, справу, яку ви робите. Її важко переоцінити, тому що державний механізм досить складний, і якраз волонтери і небайдужі люди – це ті, які так сталося, що в першу чергу, от і в 2014 році, і зараз вони зуміли і підставляють плече тим громадянам, які цього потребують. Волонтери – це люди, які готові вкладати свій час у вирішення проблем. Як кажуть самі добровольці, волонтерство – це не робота, за це не платять грошей. Це внутрішня здатність людей, яким не все одно. Нас в Сваляві близько 20-25 волонтерів, які на перший клич можуть допомогти. Але вони варіюються, деколи збільшуються, деколи зменшуються. Але активно ми працюємо. Дуже нам приємно, що наша влада так активно нас підтримує, допомагає нам. Поклик душі, я думаю, що то залежить від людини, як людина себе відчуває. І як вона, потрібно допомагати, чим ти можеш. Якщо є можливість допомагати, то чого б не допомогти. Особливо у сьогоденні, коли війна на сході України та паралельно іде боротьба із коронавірусною хворобою, будь-яка допомога є життєво необхідною. Ми реагуємо на будь-яку діяльність, яку потрібно. Якщо це ковід, тобто ми допомагаємо ковід. Це чи пошиття масок, чи розвезення продуктів. Це може бути допомога будь-яка. Якщо, наприклад, їхали тепер скорі на схід із Минає, ми відправляли різні смаколики звідси. Це були печиво, мед, багато різного. Напекли близько 20 кілограм домашнього печива смачненького. І тепер був великий нам грант, прийшов «Бластера і Паші», виграла наша громадська організація. Це 37 тисяч євро для забезпечення захисту на індивідуального захисту медиків населення. І Сваляська лікарня також отримала. Дякуємо вам за ту плідну роботу, за ту самовіддану працю, за ті невиспані ночі і за ту турботу, якою ви і любов'ю, якою ви ділитеся із іншими людьми. Дякую. Допомагати у такій важкій роботі та усіляко підтримувати волонтерський рух пообіцяли на зустрічі керівники міської та районної влади. Свого боку, я зазначу, що буду підтримувати наших волонтерів всім, чим я зможу. Будемо старатися спільними зусиллями і на майбутнє допомагати тим людям.